ранку, наші любі глядачі. Прокидаємося, на кухню пересуваємося. Ми скоріше всіх вас будемо, бо розпочинається наша програма «Недільний сніданок». Вже 9 година. Неділя на календарі, і ми з вами. І з нами постійний майстер-шеф Аліса Іванівна Борщевська, яка нам розповість, що ми сьогодні готуємо. Доброго дня! І сьогодні ми з вами приготуємо таку гарячу закуску «Поросята на городі». Це будуть справжні поросята? Так, звичайно. А з чого вони будуть? З поросятини? Ні, ми трошечки їх зробимо їх загадковими. Отже, ми зберігаємо інтригу, що треба буде для цього нашого загадкового блюда. Але не загадка, що в нас, як завжди, повна вітальня помічників. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Давайте знайомитись, як когось з вас звати. Мене звуть Настя. Мене звати Паша. Мене звати Настя. Мене звуть Катя. Мене звуть Таня. І наші гості на диванчику яскравому вже готові розказати. Як вас звати? Мене звуть Галіна. Мене звуть Маша. Мене звуть Єлена. Я Алла. Мене звуть Тетяна. Дуже приємно, я рада вас всіх вітати. Ви вже готові щось готувати смачненьке? Так! Да. Настрій є? Так! Да. Бажання є? Так! Да. Як завжди, з нами весело і смачно. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Недільний сніданок продовжується. Ми швиденько на нашу кухню перебігли всі, вдягнулися в гарні фартухи, закатали рукави і вже готові щось робити. Що саме нам розповість Аліса Іванівна? Будь ласка. Отже, переходимо до підготовки інгредієнтів. Нам треба буде натерти сир. Катя у нас буде натирати шинку. Так, слідуючі у нас помічники. Ми будемо з вами зараз нарізувати куряче філе. Справа в тому, що у нас трава називається «Поросята на городі», але деякі люди не можуть зараз собі дозволити взяти свинину в м'ясо, так, або яловичину, то можна замінювати це м'ясо курячою грудкою. Це якісь курчата на городі? Так, ми таку зробимо поросята, зробимо такі загадкові. Так, да. З курячого філе, але та форму зробимо. Більше полюбляють курячу. Кури. Воно як швидше готується, я говорю, кажу, що це залежить від сім'ї і уподобань родини, яке м'ясо використовувати. Це кожна господиня вже для себе обере особисте. Накриваємо доску такою плівкою, чому? Щоб було краще працювати. Так, і воно у нас буде виходити гарніше. Беремо грудку курячу і будемо нарізувати м'якоть курки під кутом 35-40 градусів, тако навскоси, нарізувати на окремі такі шматочки. Тако тримаєте курку і нарізаємо під куточком такі пластинки. Потім ми ці шматочки будемо відбивати і формувати такі, як на відбивні, от заготовочки робимо. Куряче філе складається з великого і малого, тому поступово такого можна відрізувати, щоб не пошкодити, не спішіть, так, на окремі шматочки. Нарізані шматочки вже філе, нам треба їх відбити. Тому я вже далі буду запросити помічників отримати, взяти молотки, так, такі. І кожне філе ми будемо з вами відбивати. І накриємо ще філе плівочкою такою, щоб воно не розліталося під час відбивання, і воно буде зручніше готувати. Таку вам плівку накрили м'ясо. Так, дивитись на філе, давайте вам покажу зараз. Починаючи з малих таких отворів, і поступово таку розбиваємо філе в пласт. Розумієте, да? Щоб було 0,5 завтовшки міліметрів. Відбивайте, тримайте досточку, да, і починайте розбивати в пласти. Так, а ми поки що з вами підготуємо стіл для того, щоб далі формувати, це все зробити. Правильно? Ви мені допоможете? Так, інтенсивніше тримайте такий, да, пласт, щоб він не від'їжджав. Коли ви вже зробили перший шар, можете вже перевернути молотки на великі отвори і вже, да, починаючи розбивати.
Так, так, щоб вони вже розплескувались, зрозуміли, так? У нас дійсно музична сьогодні програма, тому що у нас в гостях вже неодноразові наші гості. Це вокальна студія «Унісон». Їх дуже багато, вони постійно змінюються, але всі приходять з настроєм, всі приходять талановиті, і в них завжди все швидко і смачно отримується. Перше філе вже готове, дивіться, воно вже майже таке гарненьке, розплескане рівномірно. Так? Ми його перекладаємо на підготовлену бумагу таку, ми підготуємо, так? Собі під змочуємо водою, щоб вони не прилипали до папіру. Що робимо далі? Берете сіль, отако його присипаєте сіль, отако потрошечки, по колу. Далі йде перець, присипаємо його перцем. Наносимо ложку чайну французької гірчиці, отако розподіляємо рівномірно. Дивитись, за шматочком можна ложку, можна дві. Вона не дуже гірка і воно буде дуже смачно на м'ясі смакувати. Зрозуміли? Будь ласка, слідуючу заготовочку можете повторювати самостійно. Останній шматочок у нас вже готовий, ми його прямо тут зробимо, добре, замаринуємо. Отже, у нас всі вже інгредієнти готові і ми можемо переходити до формування таких рулетиків, так? Ну, а от як формувати наших поросят, яких потім висадимо, коли спечемо на город, дізнаємося трішечки пізніше. Зараз до вашої уваги наша постійна рубрика «Недільні поради». Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Коли ж він розпочинається, той самий страшний для батьків підлітковий вік? Підлітковий возраст у нас починається от десь з 10-11 років і продовжується до 16 років. Десь так, потім переходить в юношеський возраст. Що відбувається з нашою дитиною, яка розпочинає дорослішати? Ребенок починає осознавати, що він вже або іще ребенок, и уже становится взрослым. То есть происходит внутренняя борьба. Я хочу, чтобы ко мне относились как к взрослому, а ко мне относятся как еще как к ребенку. Здесь возникает реакция протеста. Как это так? Я буду делать все назло, чтобы добиться своего. Что важливо зрозуміти батькам? Его нужно поддержать в любой ситуации. То есть не дать ребенку уйти куда-то в чужие компании, потому что очень часто в этот период дети становятся зависимы от мнения другого. Они тянутся к более старшим подросткам и зависят от него, от его мнения. И здесь очень важно, чтобы родитель стал другом. Вот в этот период родители должны становиться друзьями своим детям. Це буде неважко стати дитині другом, якщо до початку дорослішання була правильно побудована система виховання. Бесідували з дітьми, ходили вместе з дітьми, займалися з дітьми. То і здесь дальше буде ребенок продовжувати. То есть он будет рассказывать родителям, что и как происходит. Все равно ни один родитель никогда не избежал подросткового возраста своего ребенка. Что означает стать другом для дитини? Мы должны осознавать, что мы все-таки взрослые. То есть любое изменение в ребенке принять. Если ребенок хочет ходить там в одном черном или одном розовом, пусть ходит, это пройдет. Потому что мы очень
редко видим, что взрослые ходят в одном черном или в одном розовом, да. Если ребенок там хочет пробить уже там, ой, как терпится, ухо, нос, там, ну дайте ему почувствовать, что это, если это не вредит ему здоровью, все-таки он все равно это сделает. Поверьте, он все равно это сделает тайно. Так лучше его взять, пойти в какой-то косметический салон там или в больницу, что где это сделают в стерильных условиях, а не где-то там дома у кого-то, да. Хочет, ну, поносит, потом зарастет. Ничего страшного в этом нету. То есть принять и понять его, вспомнить себя, как мы вели. І не повіримо тим батькам, які скажуть, ми такими не були. Не було у нас ніякого підліткового віку. Повірте, був підлітковий вік. І може він протікав по-другому. І нашим, тобто родителям, родителі, тобто теж було тяжело. Недільний сніданок в ефірі. Хто щойно прокинувся, скоріше до нас. У нас сьогодні щось таке готується. Ви такого ще точно не бачили. М'ясо з м'ясом, м'ясо закручено, як я сказала. Це наші поросята на городі вийдуть. Отже, ми підготували інгредієнти. Відбили філе, замарінували його. І натерли шинку і сир. Ще в нас є мариновані огірки. Якщо ви пропустили, що потрібно ще для цієї страви, то залишайтеся біля екранів, у кінці ми обов'язково все повторимо. А зараз найвідповідальніший момент, ми починаємо формувати наших поросят. Отже, переходимо до іншої вже страви, події. Беремо шинку натерту і розподіляємо по гірчиці таким рівним шаром. Так, розподіліть рівномірно, поділіть на кожний шматочок шинку, і потім будемо всіх разом розподіляти, добре? Рівномірно. Так, просто посередині поділіть отакими шматочками. Просто розкладіть посередині, а потім ми вже їх будемо розподіляти, да, шинком. Гірчицю можна брати і гостру, це вже теж за вподобанням і за смаками кожної родини. Настя нікого не підпускає до м'яса. Вона його сама маринувала, шинку сама розподіляє. Вона сьогодні замісник нашого шеф-куха. Так. Настя, тобі подобається молодці готувати? Так. Зараз Настя розподілить, і потім кожен підійде, буде розподіляти. Розподілити, тепер, щоб вся шиночка вийшла у нас на всі шматочки. У нас шар, нам треба це все ще замалювати майонезом, тому зрізуємо такий невеличкий куточок і помалюємо такі от хвилясті лінії. Добре? Зараз ми вже помалюємо смашею. Давайте, будь ласка, такі хвилясті лінії. І кожен, я думаю, ви зможете вже повторити, так? Будь ласка, оберіть собі кожний шматочок, там по два, так? Розподіліть. Будете їх розподіляти. Далі ми з Машею почнемо, ви далі продовжите. Машенька нам натерла сиру, ми тепер беремо сир, шматочок, так, і такий, і посипаємо, да, по поверхні. Молодець, так, рівномірно, ще давай трошечки візьмемо, щоб у нас було смачне таке поросятко вийшло, казкове, так? Кожний шматочок нам треба покласти маринований огірок. Якщо у вас є маленькі, то можна їх класти на маленькі шматочки, розумієте? Тобто, те побільше, ми їх розріжемо навіть на половину, можна на декілька частин розрізувати, щоб цей огірочок був у нас на кожному шматочці. Отаким чином, зрозуміли? І тепер будемо їх формувати. Кладемо огірок на краєчок і закручуємо такі рулетики. Так, рулетики, рученики, то як називає. Краєтику можна трошечки підбирати, щоб вони не розсипалися, вони були разом. Бачите, такі вони будуть з'єднані і не будуть деформовані.
Да, дітки вже зрозуміли, вже формують, так? Так, у нас повинні вийти отакі рулетики. Так, рулетики готові. Слідуча у нас дія, ми з вами треба розкатати шарове тісто. І будемо їх доформовувати. Да. Наскільки я здогадалася, ми тепер цих недороблених поросятів будемо загортати в тісто. Дороблювати, так. Да. Дороблювати. Так. Беремо тісто шарове, воно вже розмерзлося. Підпилюємо трошки стіл борошна, можете підпилити, поки я достану його. Молодці, дітки. І його розгортаємо. Листове тісто дуже легко приготувати зранку в неділю, збігавши до магазину. Так, купити його. Я знаю секрет. Розгортаємо його. Якщо не розгортається, так і не треба. Так, присипаємо борошно і підкачуємо трошечки таким чином, щоб у нас отрималась така площина з тіста. Для того, щоб ми з вами змогли вирізати для наших поросяток одежу. Так, ми з вами домовилися, що ділимо на 10 частин. Це буде дуже добре. Чому? Бо нам треба буде ще, будь ласка, ріжте навпіл тісто. Давайте оцю частину, вона сама маленька, її залишимо нам для прикрашання наших поросят. Інші частини, от що ми далі робимо, дивіться, що відбувається. Укладаємо нашу заготовку на шар тіста і закручуємо її такі в рулетики. Далі цей рулетик в кращу сторону залишаємо, ці ми з вами отако підбираємо, загибаємо під низ, розумієте? Отако скріплюємо. З цієї частини, подивіться всі, будь ласка, отако притискуємо і робимо, як у поросятки, п'яточок такий. Розумієте, такий зірочкою такою? Притиснули його добре, так, щоб воно не розклеїлося у нас при випіканні і формуванні. Зрозуміли? Так, і укладаємо їх на деко. Змащувати його не треба, тому що шарове тісто випікається на листах, тільки збризкується водою. Такі от у нас вийдуть поросятки, поки я потім покажу, що слідуючи будемо робити. Це зрозуміло, дітки? Беріть, будь ласка, собі заготовку, укладайте на тісто і закручуйте. Тільки так, щоб ваш шов був внизу, розумієте, вашого поросяти.
Слідуюча дія, треба змастити поросятка отаку яйцем, розумієте? З боків, п'яточки. Для чого? Щоб ми з вами приліпили хвостики і вушка. А ваше завдання поставити їм, де вже змащені будуть наші частинки, поставити перець, це будуть очки і такі два носика їм зробимо. Зрозуміло, так? Так прямо, так, не бійтеся. Так, щільненько і так притискуйте, зрозуміло, так? Так, п'яточки так поправляйте, щоб вони не з'їжджали. А ми з дівчатами поки що наріжемо вушка і хвостики. Це дуже нескладно. Ріжемо на такі от полосочки. І ці полосочки на такі трикутнички ріжемо. Зрозуміло, так? Одна хай стоїть ріже, а інші будуть нам оздоблювати далі наших поросяток. Так, два вушка і шматочок для хвостика. Змастили вже? Можна вже прикрашати поросятку. Встановлюємо. Відійдіть, щоб ми бачили, так, що робити. Трошечки. Отако вставляємо вушка коло поросятка. Притискуємо. Воно до яйця дуже добре приклеюється. І можна одне ушко ставити так от вниз, можна виставляти рівно там. Це вже немає великої різниці. І отако беремо хвостики, приклеюємо, так? На яйце закручуємо, як у поросяток. Все, оце поросятко готове. І можна ще на поставити носики такі поросяткам. Такі можна готувати стравки. Та вже у нас ще готові, і можна вже їх випікати, так? Ще ні? Ви ще колдуєте над ними? Мені вже здається, що вони ростуть просто на очах, ці поросята. А нащо нам вода? Збризкуємо деку водою, тому що у нас шарове тісто, воно під час випікання буде давати такий об'єм. Розпушування таке буде у нас відбуватися. Єсть? Все, дітки? Змастили цей бік ще трошечки. Випікаємо при температурі 200 градусів, тому що у нас там є сире м'ясо. І десь приблизно 20-30 хвилин, щоб воно все пропіклося з середини. Отже, ми відправляємо наших поросят до духовки. Так. І будемо чекати. Дітки, дякую вам за роботу. Чекаємо не просто так, чекаємо з користю. Зараз дізнаємося, чим ще зайняти наших дітей у неділю після недільного сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Діти, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Зима. Правильно, зима. А скажіть мені, яка ж вона зима? Біла. Красива. Красива. Мар'яночка? Казкова. А ще яка, Лізенька? Червна. Сніжна, мабуть, правильно? Тому що взимку випадає дуже-дуже багато снігу. А скажіть мені, будь ласка, дітки, що рослини роблять взимку? Спать. Сплять, правильно. А скажіть, чи добре їм від снігу, коли снігу дуже багато, тепло їм від снігу чи ні? Тепло. Тепло. Сніг зігріває рослини, правильно? І не тільки їм тепло, і ще коли ми йдемо вулицею, то ми милуємося засніженими деревами. Мені дуже подобаються засніжені дерева, тому я вам сьогодні пропоную зробити самим
засніжене казкове дерево. А як ми його будемо робити, я вам зараз розкажу. Для того, щоб зробити таке казкове засніжене дерево, нам потрібен папір з зображенням дерева, нам потрібні ватні диски, клей, пензлик і ножиці. А ще для цього нам потрібен гарний настрій і наші золоті рученята. Тож, я вам зараз покажу, як ми будемо робити таке засніжене дерево. Беру ватний диск, кладу на папір. Зворотньою стороною, бачите, тут у нас сотина намальована. Беру пензлик, набираю клей і намазую цей диск зсередини до країв клеєм. Всередині, по всьому диску. Пальчиком притримую. Пензлик кладу на підставочку і приклею на наше дерево. Ось так. І серветочкою притискаю. Далі беру ватний диск, намазую щільно його клеєм всередини, по всій площині і приклеїмо на наше дерево. Ось так, де ми захочемо, там і приклеїмо. Серветочкою притискаємо. Беру ножиці і ножицями розрізаю декілька дисків навпіл. Таким чином ми зробимо маленькі і великі кучугури снігові. Теж беру, намазую клеєм. Зсередини мажемо. Ось так. А тепер, малята, давайте закочуйте рукавчики і спробуйте зробити таке казкове засніжене дерево.
ось такі чудові казкові дерева у нас вийшли. Спробуйте і ви! Недільний сніданок триває і ми у нашій вітальні. Сьогодні, я вже говорила, у нас в гостях вокальна студія «Унісон». Вони вже давно до нас ходять цілими партіями, їх багато. Вони талановиті, але сьогодні свій талант нам демонструватиме їхня одна з найталановитіших учениць Тетяни Миколаївни – це Марія. Доброго дня тобі ще раз. Здравствуйте. Маша, розкажи нам про себе трішечки. Скільки тобі років, як ти почала займатися вокалом? Мені 10 лет. Я спочатку займалася музикою в центрі «Надежда», потім я захотіла займатися вокалом. Ми з мамою довго шукали вчителів по музикальним школам. Но все, как узнавали, что я не вижу нот, отказывались заниматься, потому что думали, что у меня ничего не получится. Когда мама уже думала, что искать учителей бесполезно, я решила предложить маме дать объявление в интернет. Откликалось много учителей, но все, как узнавали это, отказывались заниматься. И вот один раз позвонила Татьяна Николаевна и предложила прийти на занятия попробовать. И благодаря ей я уже занимаюсь третий год. И принимала участие во многих конкурсах. И зарабатывала грамоты. Ми дуже раді за тебе, що так тобі пощастило з вчителем. Тетяна Миколаївна, чи дійсно треба бачити ноти, щоб співати? Вообще-то, конечно же, нет. Если ребенок талантливый, то, что ребеночек не видит, это абсолютно не проблема. И вы знаете, вообще, ну, благодаря Машеньке, у меня до Машеньки не было таких детей. Не приходилось мне работать с такими детками. Вот. Но когда Маша появилась, я тоже очень многому научилась. Поэтому я Машу учу петь, а Маша меня учит многому другому. Поэтому у нас такая взаимосвязь и взаимодружба. Маша, що тобі найбільше подобається співати? Які пісні? Веселі. Про що вони? Ну, іменно із моїх? Так. Да. Ну, от одна про дружбу колективна. Вторая «Улыбнись і пой» називається. А сьогодні яку ти пісню заспіваєш? «Улыбнись і пой». І що це, про що ця пісня? Про дружбу, що друг, коли треба, завжди може допомогти. Я думаю, що саме таких друзів ти знайшла в вокальній студії, де займаєшся, так? Да. Да. Багато в тебе тут друзів? Кажи, як є, не стидайся. Ну, поки не очень. Хотілося б більше? Да. Я думаю, що сьогодні ми тебе послухаємо, і в тебе буде набагато більше друзів. А ми вже твої друзі, і дуже тебе любимо, і бажаємо тобі добре виступити. Добре? Ти готова? Спасибо. Да. Ну, а ми готові слухати, так, діти? Так. Да. А ви залишайтеся з нами, у нас як вдома. Зараз Маша нас розважить. Прошел стороной, просто вспомни скорее.
сонечко, за настрій, який ти нам створила. Я тобі бажаю, сонечко, щоб ти завжди посміхалася, була така гарна, як сьогодні. Навколо тебе було багато-багато друзів. Дітки, давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Дивіться, які у нас поросята вже готові. Вони мають таку золотисту скоринку. Бачите, які у нас вийшли. Зараз вони трошечки простигнуть, і ми з вами будемо їх вже подавати на тарілочки. Поки вони у нас трошечки прохолонуть, я вам пропоную трошки прикрасити тарілки. По-перше, ми з вами укладаємо на тарілки лист салату. Таким чином, щоб він у вас не закривав боки тарілок. Вони повинні бути такого по колу, розумієте, до поверхні, да, до середини. І зараз ми теж зробимо це з Машою. Маша, давайте йди до мене. Беріть оце листочок зелений, бачите, зелені. Ми його трошечки потрушуємо і укладаємо на тарілочку. Да, таким чином розправляємо. Все вірно. Слідуючий момент. У нас зараз з вами є майонез. Ми з вами, пам'ятаєте, прошаровували шари майонезом і французькою гірчицею, так? Я вам пропоную зробити соус. З'єднати ці дві компоненти і перемішати. Ми будемо подавати його на тарілочки до наших поросят. Будь ласка, з'єднуйте і перемішайте. Можете пополам поділити і перемішати, щоб ми один бік і інший бік працювали одночасно. Поки ви будете з'єднювати, да, ці дві маси, можна, у нас є огірочки, у нас було теж огірок всередині, да, нашого поросятка. Можна взяти огірочок і гарно нарізати таким віялом. Я візьму менше, ніж. Нарізати таким віялом, так у нас коси, не дорізаючи до кінця, на такі пластиночки. І прикрасити тарілочку ще такими маринованими огірками. Можна брати інші овочі, свіжі або мариновані, може консервовані. Зараз вже, я думаю, у кожного вдома є ці овочі підготовлені, да? І далі це тако притискуємо і розкриваємо, отримуємо таку квіточку. Дорізуємо цю композицію нашу, закругляємо. Так, отримали таке віяло. Укладаємо на тарілочку. І можна прямо в цей огірочок покласти соус. Можна покласти поряд, там уже кожний таку зробити квіточку. Можна прикрашати, брати помідори мариновані всі і укладати поряд поросятка. Знімаємо з дека. І таким чином подаємо прикрашену страву. Можна підходити, хто хоче, можете перерізати, я допоможу. Хто хоче зробити гарненько, так? Будь ласка. Ставайте сюди ближче. Огірочок, да, розрізуємо, ставимо так до себе. І нарізуємо тако навскоси.
наші поросята вистигнуть і красиво собі відпочинуть на прикрашених тарілках, ми з вами переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися після нашої програми з дітьми. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка 11 грудня на вас чекає. Об 11.00 – розважальна дитяча програма. О 15.00 – спортивна програма. Театр «Ляльок» запрошує об 11.00 на виставу «Троє поросят» для дошкільнят та молодших школярів. Краєзнавчий музей запрошує відвідати виставку батику та живопису Олени Тригуб. Виставка батику та живопису – четверта персональна виставка Олени Леонідівні. Серед творів мисткині – мальви Миколаївщини, сонячний південь, тюльпановий настрій, вербна неділя, Софіївський парк, Софіївка, Тенбійська долина. Недільний сніданок добігає кінця. Сьогодні ми готували поросят на галявині. Поросята в нас вийшли гарні, красиві. І зараз дізнаємося, згадаємо, що для них було потрібно. Для смачненьких поросят на городі нам знадобляться філе куряче 800 грамів, шинка 200 грамів, сир 200 грамів, гірчиця французька 50 грамів, майонез 50 грамів, огірки мариновані 100 грамів, тісто шарове 1 кілограм, яйце 1 штука, сіль, перець за смаком. Поросята на городі прикрасили сьогодні наші столи, а за тиждень ми готові знову з вами зустрітися для того, щоб приготувати щось смачненьке. О 9-й годині вмикайте телевізори і скоріше гайда до нас. Отже, давайте всі разом побажаємо нам приємного вихідного, гарного настрою і, звісно ж, смачного. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Thank you.